ефірі студія «Репортер». Мене звати Валерія Володіна. Вітаю! 27 листопада 2018 року в Україні вперше пройде «Щедрий вівторок» – Всеукраїнський день добрих справ. І більш детальніше про цю подію нам розповість керівник проєкту «Щедрий вівторок» Марія Артеменко. Доброго дня! Доброго дня! Ну, більше ніж в 150 країнах світу кожного року після Дня подяки відбуваються благодійні акції. І нарешті Україна приєднається до цих заходів. Вже приєдналася. Вже приєдналася. Да, підписала офіційний меморандум з Америкою. Ми підписали і стали 154-ю країною, яка долучилася до глобального руху Giving Tuesday. Розкажіть, як це відбувалося? У 2012 році було засновано Giving Tuesday, все пішло з Америки, і настільки було прийнято людьми, що поширилося вже на весь світ. Україна стала 154-ю. В цей день весь світ в синергії робить різні добрі справи. Ви можете долучитися, прорахувавши кошти, ви можете долучитися, ставши волонтером на один тиждень, місяць часу, да, ви можете поділитися своїм талантом. Ви можете обійняти людину в цей день. І насправді це такий Giving Tuesday, це офіційний день, коли потрібно кичитися добрими справами, розповідати про них, надихати історіями інших і залучати до благодійності тих людей, які поки що не знають таємного інгредієнту добра. В рамках цієї події в Одесі відбувся показ соціальної реклами. Що це таке, які ролики демонстрували? Ми вирішили, щоб надихнути людей на добрі справи і показати кейси успішні, які були вже реалізовані. Це добірка кейсів світових, від канських левів до переможців, різних нагород. Ми обговорювали тему від екології, хвороб, аутизму, до кохання і дуже повсякденних речей. Є кейси абсолютно, є соціальна реклама саме як для натхнення, і це така, ми її назвали найдобрішою добіркою, тому багато було з дітьми, приходили прямо з сім'ями, реєструвалися, папа, мама і син, або там ми коли дивилися списки зареєстрованих, то було дуже приємно, коли троє підряд, явно, що це дитина, що з дитинства прививають до добра, до допомоги, до прояву добра. І насправді це час, там година часу, коли ти зупиняєшся і думаєш про насправді дуже важливі речі. Ті, які зазвичай для нас не є пріоритетними в забігу нашому, да, в повсякденному, але є дуже важливими для того, щоб зрозуміти, що поряд нас дуже багато людей, які потребують допомоги, що ми прийшли в цей світ не тільки і не стільки споживати все, що нам дає там світ, а більше створювати. І тільки об'єднавшись, ми можемо зробити більше, ми можемо стати кращими самі з собою. Як ви вважаєте, на які ролики люди реагують більш уважніше? Щось спонукає помагати? Ну, завжди, мені здається, там гумор завжди перемагає, тому що там навіть якісь драматичні якісь такі моменти, які змішані з гумором, вони дуже позитивно сприймаються. Наприклад, є ролик про маму, яка називається «Найважча робота в світі», там, де роботодавець інтерв'ює на посаду різних людей і каже про те, що там 24/7, у вас не буде вихідних, не буде свят, і ви зможете піти на обід тільки коли ваш колега поїсть. Ну і різні такі речі, які дійсно про маму, але ти ніколи не задумуєшся про те, наскільки це дійсно важка робота. І там маму ми сприймаємо як належне, да, от вона є і є. А коли ти оцінюєшся з іншої сторони, там вони кажуть, ні, це не по-людськи, вас можуть посадити за те, що ви наймаєте на таку роботу людей. Ну і там такий супротив, а потім, коли люди дізнаються, що це про маму і це правда, вони починають плакати і казати про те, що там дійсно, мамо, я там тебе люблю, дякую за те, скільки ти мені присвятила часу. І такі речі дуже важливо. Інколи, да, там зупинитися, задуматися і оцінити ті речі, які у нас вже є, наскільки вони є важливими і наскільки важливо казати дякую. Другий ролик, який завжди всіх вражає, ну він такий дуже сльозливий насправді, коли людям завжди здається, що нас відрізняє один від одного дуже багато речей. Але насправді нас дуже чого багато поєднує. І є, да, датчані зняли дуже крутий ролик, проте там з самого початку виходять люди і займають різні квадрати. Там люди, які вірять в релігію, люди, які фанати футболу, люди, які жили в місті і ніколи не бачили корову, люди, які жили в селі і ніколи не були в місті, в мегаполісі, вони не знають, що таке метрополітен і так далі, тому подібне. І здавалося,
з самого початку ці люди зазвичай, да, є ви, а є ми. Але потім виходить чоловік і каже, що я вам буду задавати тільки одне питання, і ви робіть крок вперед, виходьте до мене, якщо ви з цим погоджуєтеся. І на питання, чи любите ви танцювати, вийшли люди з абсолютно різних середовищ. Да, там. На питання, чи зараз ви закохані, люди почали посміхатися і розуміти одне одного. На те ж саме питання, чи відчуваєте ви себе самотніми, так само люди, які, здавалося б, з самого початку могли бути ворогами по різні сторони барикад, але є ті речі, які їх дійсно об'єднують. І коли тобі не потрібно пояснювати цю біль, або навпаки, це велике щастя, і ти розумієш, можеш говорити з цією людиною, це якраз про те, що завжди потрібно дивитися глибше, завжди потрібно пам'ятати, що люди є люди, і інколи, коли навіть хтось вам сказав погане слово, можливо, цій людині навпаки потрібна підтримка. Ви проводили якийсь аналіз, в яких країнах які акції проводять? Так, да, звичайно. У нас навіть на нашому платформі, сайті giveandtuesday.org.ua, так як ми є офіційним представником, ну, тобто не представником, а платформою в Україні, ми зібрали всі кейси, переклали українською мовою. Тому будь-хто може зайти на цей ресурс giveandtuesday.org.ua і вибрати навіть за темами місто, школа, університет, бізнес, некомерційні організації із моїх улюблених. Це там, коли діти в школі включили Джастіна Бібера і сказали батькам, що поки ми не зберемо $2000, ми не вимкнемо цю музику. Там, ну, це смішні такі. Від батл між бібліотеками, закінчуючи якимись національними глобальними проектами. Там Microsoft проводять освітній проект для молодих підприємців. Вони завдяки GiveandTuesday збирають фінансування на цей проект. Там Tinder в минулому році, вони зробили спецпроект I'm Available, ти міг свайпнути і сказати, що ти доступний до добрих справ, і таким чином поділитися і сказати, що якщо комусь потрібна допомога, або ви знаєте, що там я можу стати волонтером, ви можете на мене розраховувати. І за кожен такий свайп сам Tinder перераховував на благодійність саме в день GiveandTuesday. А існує такий розподіл, що в якихось країнах допомагають більше тваринам, в інших дітям? Чесно кажучи, не цікавилася, немає. Ну, тобто там загалом просто Щедрий вівторок, його унікальність в тому, що будь-хто може долучитися в будь-якому форматі. Тобто ми насправді навіть не хочемо розділяти ці речі. Давайте ближче до України. Мені... Як він буде проходити в Україні? З 27 листопада навколо добрих справ вперше, да, там, можливо, об'єднається Україна. Це також важливий момент для нас, тому що якщо говорити, що об'єднує українців, політичні погляди дуже навряд чи. Освіта дуже різний рівень, да, в залежності від величини міста, в якому ти живеш. Рівень культури, точніше культура, хтось слухає Олега Винника, хтось слухає Шопена, також дуже різні. Насправді українців об'єднує допомога. Це довели ті там, активності, які відбувалися в країні, про те, що в критичний момент ми готові віддати все заради допомоги іншим. І це український день добрих справ, він з натхнення емоцією. Ми запрошуємо долучатися бізнес, організації, медіа для того, щоб розповідати всі ці речі кожної там приватних осіб, юридичних осіб, зробити в цей день добру справу в зручний для комфортний варіант. Можна влаштувати гараж сейл, можна приготувати найсмачніший кекс, на який ви тільки здібні, пригостити ваших колег. Кажуть, не кажуть, а насправді навіть доведено, що людині потрібно 8 обіймів на день, тому ви можете навіть вийти просто і обіймати людей на вулиці, таким чином піднімаючи їх рівень щастя. Ви можете налаштувати постійний платіж, тому що, наприклад, для благодійних організацій дуже важливо, там, і, да, там люди недооцінюють навіть 50, 100, 200 гривень, будь-яку суму, але якщо вона буде надходити постійно. І саме там Щедрий вівторок може надихнути на річну таку підтримку благодійного фонду, якому ви довіряєте. Ви можете влаштувати акцію самі в своїй громаді, в своєму середовищі, зі своїми друзями або колегами, або долучитися до вже існуючих. Наприклад, там
бренд український ювелірний, вони створюють спеціальну прикрасу до Щедрого вівторка, і можна буде, наприклад, купити красивості і допомогти передати кошти на благодійність. У нас з листопада буде окремий розділ на сайті, на платформі, там, де кожна людина може зайти, вбити місто, а також те, що вона хоче інвестувати. Ми винайшли таку теорію, що кожна людина може інвестувати свій час, гроші або талант. І потім, вибравши ці дві опції, місто і що саме хочеться інвестувати в добрі справи, будуть видаватися ряд активностей, які будуть відбуватися в Щедрий вівторок. Насправді це такий день X, але я думаю, що сам листопад буде дуже добрим. В однієї з соціальних мереж на сторінці Щедрого вівторка я бачила такий розподіл, мене це дуже зацікавило, добро тижня. Розкажіть, будь ласка, про це. Да, ми хочемо надихати людей і показувати про те, яким різним може бути добрі справи. І да, там є хибне уявлення того, що для того, щоб допомагати, потрібна велика кількість грошей або велика кількість часу. Насправді ні. Посміхнутися незнайомій людині, обійняти, підтримати, запитати колеги, брата, сестри, рідних, та, можливо, просто в ліфті у людини, як ваші справи, чи потрібна вам допомога. Це також підтримує дуже людей, і ми вигадуємо кожного тижня якісь маленькі, дуже прості, але дуже важливі допомоги, і таким чином надихаючи людей на добрі справи. Там до Дня захисту тварин ми пропонували людям взяти тварину з притулка, в якийсь тиждень ми пропонуємо посміхнутися. До речі, в Одесі в цьому році було два фестивалі для тварин, і на першому більше ніж половина тварин знайшли сім'ї. Це дуже. Да. Тому є такий проект, як Кота-ярмарок. Вони якраз, у них є «Хочу собаку, хочу кота», Женя Драч, вона займається дуже активно цією темою, і вони планують встановити рекорд в Щедрий вівторок, прилаштувавши всіх котиків з центру адопції. Ви багато займаєтесь благодійними акціями. Ви для себе знайшли відповідь, як спонукати людей робити добро? Я думаю, що найголовніше, я можу розповідати багато теорій начитаних, яких я зараз якраз вивчаю міжнародний досвід, але мені здається, що для нас, кожного з нас, потрібно зрозуміти, що зазвичай, знаєте, кажуть, що люди злі і мають робити добрі справи. Але насправді я вірю, я знаю, і кожен з нас знає, що ми добрі. І зовнішні обставини, невдалі стосунки, невдачі на роботі, погана погода, вони впливають на нас, і ми стаємо трошки замкнутіше, можливо, десь трошки негативніше. Але насправді це світло, воно є в кожному з нас, і для цього не потрібно нічого робити. Для цього потрібно просто бути собою. Кожна людина, там, з мого досвіду, може там вже навіть в якусь статистику, всі, хто займається волонтерською благодійною діяльністю, коли ти запитуєш їх, чому ви це робите, більшість відповідає: я в цей момент відчуваю себе людиною. Я пропоную вам ще раз звернутися до одеситів і закликати їх приєднатися до вашої команди. До команди добродів. Пропонуємо долучитися Всеукраїнський день добрих справ 27 листопада в синергію з усім світом, з усією Україною. Долучайтеся, реалізовуйте свої добрі акції, долучайтеся до благодійних фондів, які будуть влаштовуватися в Одесі. Я тільки з зустрічі з некомерційним сектором, і ви маєте дивовижних людей. Особливо мене здивувала бабуся, яка є переселенкою, приїхала в Одесу, і вона реалізовує програми для дитячих будинків, збираючи літніх людей, які навчаються пекти, в'язати та інші речі. Таким чином вона каже, що я в цей момент відчуваю себе енергійною, я відчуваю тим, що я живу. І тому я бажаю кожному, щоб цей день, і не тільки в цей день, ми завжди були людьми, ми завжди пам'ятали про те, що в нас багато світла, і про те, що ми маємо це світло ділитися з іншими. І, до речі, нейробіологи вже довіли, що віддавати так само приємно, як і отримувати. Дякую вам, дякую за те, що ви робите. А я хочу нагадати, що в нас сьогодні була керівник проєкту «Щедрий вівторок» Марія Артеменко. Говорили ми про Всеукраїнський день добрих справ «Щедрий вівторок», який відбудеться 27 листопада 2018 року. Мене звати Валерія Володіна. Залишайтесь з нами, буде цікаво.